Розглядаємо це максимально серйозно. Хочу нагадати світовим лідерам, що можливе застосування хімічної зброї російськими військовими вже обговорювалося. Цели абсолютно понятные, они благородные. Я с самого начала ведь сказал, обращаю ваше внимание. Цель главная – помощь людям на Донбассе. Справа в том, что после того, как обстреляли залізничний вокзал у Краматорську, людей стало набагато меньше. До того тут було десь в день 2-3 тисячі людей, тобто ну, постійно набагато більше було людей. Ми потребуємо систем протиповітряної оборони. Ми потребуємо літаків, танків, інша бронетехніка, артилерійські системи та боєприпаси.